швидко йти. В тому сенсі, що дуже багато є, що можна вже запустити. Що запущено, ви краще знаєте мене. І тут якби я навіть не хочу спекулювати, що зроблено, що не зроблено. Мені здається, що сьогодні зустріч важливий знак цього, що хочеться зробити. Можна зробити знову вже швидко відкрити бюджет, приймати претензії, запускати якісь послуги. Але я маю сказати, що на обласних рівнях дуже часто не зроблено. В сенсі, у нас є Дніпропетровська область. Ну так вийшло історично, що вони дуже прогресивні і драйвери багато чого. Але дуже багато інших областей також відстає на рівні області. Тобто часто міста роблять, а області якби потім. В тому сенсі я не бачу великої такої, скажімо так, трагедії, що ще щось не зроблено. Те, що запускається документообіс, це дуже правильно і потрібно, і повірте, в багатьох областях багато хто рекламує, але не зовсім зроблено. Але багато хто рекламує.